В апеляційному суді Амстердама 22 квітня відновили слухання по суті у справі про приналежність колекції з київського золота. Провадження раніше було призупинене до вирішення питання про відвід судді. У жовтні минулого року суд задовольнив прохання України щодо відведення судді через підтвердження його зв'язку з адвокатами кримських музеїв. Тож, після заміни судді є надія на неупереджений розгляд справи. Скільки може тривати судовий процес в Амстердамі, ексклюзивно розповів заступник міністра закордонних справ України Євгеній Єнін. Отже, пане Євгене, які у вас враження від сьогоднішнього судового засідання в апеляційному суді? Це був досить складний клеш, цікаві дебати. І, безумовно, ми вчергове зрозуміли, що це є якраз яскравим проявом тої гібридної війни, яку Російська Федерація веде проти України на всіх можливих майданчиках, включаючи юридичні. Ми намагалися схилити суд до більш широкого погляду на ці речі, бо йдеться не про банальне повернення історичних артефактів, йдеться про значно дещо більше, про світовий порядок, про міжнародне право. Ми чітко бачимо, що Російська Федерація своїми гібридними методами продовжує намагатися його руйнувати. Сьогодні ми почули посилання і на нібито без п'яти хвилин визнання так званої Республіки Крим і на радянські закони, які не є чинними більше 30 років, і про сльози кримських дітей, які чекають повернення золота на рідну кримську землю. Була навіть подяка царю-батюшці за започаткування музеїв на території Криму майже 200 років потому. Ми чудово розуміємо, що Україна і Нідерланди є членами конвенції ЮНЕСКО 1970 року, і ми наголосили в своїх виступах на тому, що міжнародне право має бути дотримано, що істина має перемогти. Безумовно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день Російська Федерація де-факто здійснює ефективний контроль над тимчасово окупованою територією. Але природа речей в цьому світі така, що якщо злодій навіть вкрав якусь річ, це не робить його зовсім власником цієї речі. І ми чекаємо повернення нашої спадщини в Україну. Ми розуміємо, що це не є останнім кроком. І навіть у разі позитивного рішення апеляційного суду Амстердама російська сторона буде дотримуватись притаманної їм тактики затягування всіх можливих інстанціях судових процесів. Це ми бачимо в Європейському суді з прав людини, Міжнародному суді ООН і в різного роду ad-hoc трибуналах. Тим не менш, ми будемо продовжувати йти вперед до повної нашої перемоги. І ця відтяжка в часі, яка російська сторона намагається використати по максимуму, навряд чи допоможе їм, оскільки раніше чи пізніше настає час платити по рахунку. Суд задовольнив прохання України про відвід судді, бо була підозра про те, що він може бути нечесним у винесенні рішення. Що ви думаєте про сьогоднішній склад суду і, власне, чого боялися тоді, коли просили відводу судді? Що нам загрожувало? В принципі, ми нічого не боїмося, тому що правда на нашому боці. Водночас нас глибоко обурила така, знаєте, зневажлива поведінка окремих учасників цього судового процесу. І, безумовно, ми скористалися нашими інструментами захисту для того, щоб вказати суду на це. І ми з надзвичайною повагою ставимось до тих рішень, які були прийняті. Беззастережно, на чию користь вони були прийняті. Адже, більш ніж переконаний, раніше чи пізніше правда перемагає. Сьогодні ми чули виступи так званих кримських музеїв. Що вас обурило найбільше? Найбільше мене обурило те, що попри всі ці казки про їхні зусилля, про збереження цих цінностей, про обіцянки, що у разі повернення в Крим ці експонати ніколи не будуть силоміць вивезені там до Москви чи Петербургу, ці люди жодним чином не могли відповісти на дуже просте, елементарне, як на мене, питання. Кого вони представляють? Ці директори так званих музеїв. Чи вони представляють державу Україна, яка є власником цих культурних цінностей?
чи державу-агресора, яка здійснює ефективний контроль протягом останніх 7 років над тимчасово окупованими територіями. Чого ми зараз чекаємо і от який наступний крок? Суд досить чітко позначив наступну дату, коли очікується прийняття відповідного рішення, і ми, безумовно, з нетерпінням чекатимемо справедливого рішення голландського суду.